Вітаю глядачів «Правда тут», які розпочинають новий інформаційний день разом із нами. Ми вже підготували чергову порцію новин, тож далі говоритимемо про таке. Пожежа на Миколаївщині зайнялась на нафтопереробному підприємстві у селі Горохівка. Жорстока розправа епатажного тернополянина над тату-майстринею. Як суд вирішив долю вбивці? Переплюнули харків'янку Зайцеву. У Санкт-Петербурзі БМВ на швидкості влетіла у натовп. У Миколаївській області сталася пожежа на нафтопереробному підприємстві у селі Горохівка. Про це повідомляє регіональне управління ДСНС. Відзначається, що площа пожежі на вулиці Залізнична склала 100 квадратних метрів. На території компанії загорілася установка з переробки мазуту. В результаті викиду гарячої рідини 5 працівників отримали опіки різного ступеня. Каретами швидкої медичної допомоги вони доставлені до лікувального закладу. Загалом з вогнем боролися 11 чоловік і 3 одиниці техніки. Жителя Тернополя Андрія Горбатюка, який підозрюється у жорстокому вбивці власниці тату-салону, можуть визнати частково неосудним. Таку думку висловив адвокат Ростислав Небельський. За його словами, це можливо, якщо медики прийдуть до висновку, що в момент вбивства він не усвідомлював своїх дій. За словами адвоката, тільки після проведеної експертизи буде зрозуміло, чи визнають його частково неосудним. Про несвідоме вбивство говорить і сам підозрюваний. На фоні того, що мене часто закривали на реабілітаційних центрах, в мене якби здвіги по цьому поводу. Ми почали з нею на цю тему говорити. Вона чи то різко підійшла до мене, чи що. Я взагалі нічого не пам'ятаю, я вже був на дієті. Напередодні Тернопільський міськрайонний суд задовільнив клопотання слідчого поліції, узгодженого з процесуальним керівником, прокурором прокуратури області. У результаті суд обрав запобіжний захід у вигляді утримання під вартою, а не домашнього арешту, як на тому наполягав адвокат підозрюваного. Нагадаю, 16 квітня у Тернополі у власній квартирі з численними ножовими пораненнями виявили тіло 27-річної власниці тату-салону Тетяни Подашевської. 17 квітня у Львові поліція затримала підозрюваного у вбивстві її знайомого Андрія Горбатюка. Він зізнався у скоєнні злочину. Командування української армії з 18 квітня в односторонньому порядку оголосило режим припинення вогню на Донбасі у зв'язку із Великоднем. Про це повідомив спікер штабу Об'єднаних сил. У той же час Об'єднані сили залишають за собою право давати адекватну відповідь у разі порушення режиму припинення вогню противником. Уряді планують найближчим часом додатково оцінити збиток від введення санкцій з боку Російської Федерації. Також визначать першочергові дії по мінімізації можливих негативних наслідків для економіки України від таких заходів. У Міністерстві економічного розвитку і торгівлі додали, що уряд України доклав значних зусиль, які були спрямовані на поступове заміщення імпорту товарів з Російської Федерації, як за рахунок нарощування обсягів внутрішнього виробництва, так і через переорієнтацію експорту на внутрішній ринок і налагодження поставок з інших країн, зокрема Євросоюзу. Держава планує продати Приватбанк протягом найближчих 2-5 років. Про це повідомив заступник міністра фінансів Юрій Галицій. За його словами, зменшення частки держави у банківському секторі, у тому числі продаж Приватбанку, є стратегічною метою і пріоритетом Мінфіну. При цьому він додав, що ніяких конкретних пропозицій до держави про покупку Приватбанку не надходило. Тим часом портрети українських ув'язнених та полонених заполонили хол Шевченкового вишу. Уже вкотре влада таким чином нагадує громадянам про важку долю незламних активістів, що перебувають під арештом у ворожій країні. Фактично, половина з них – кримські татари. Утім, журналісти та громадські діячі переконані, цього замало, і українська влада повинна робити чіткі напрацьовані кроки в інформаційній боротьбі із агресором на окупованих територіях. Їхні портрети заповнили залу Інституту міжнародних відносин при Шевченковому університеті. Це звичайні люди, журналісти та громадські активісти, які нині незаконно перебувають у російських тюрмах. Всі ці факти мають бути, по-перше, розслідувані і задокументовані правоохоронними органами України. І, безумовно, ми маємо домагатись притягнення до відповідальності осіб, причетних до переслідувань, незаконних, політично мотивованих переслідувань, до воєнних злочинів і до грубих порушень прав людини.
і безпосередньо в сфері свободи слова. Російська пропаганда заповнює весь інформаційний простір на окупованих територіях. Через колонізаційну політику Москви більшість населення Криму складали етнічні росіяни, які звикли читати російську пресу та дивитись російські канали. Сьогодні 503 частоти радіо і ТБ використовуються незаконно на українських частотах, які є майном України. Сьогодні мовить пропагандист. Інфраструктура, вежі, передавачі, частоти використовуються незаконно, тому Україна змушена була будувати нові вежі. Тож не дивно, що чимало медійників не вірять у повне відновлення інформаційної влади на тимчасово втрачених українських територіях. Інформаційну війну з Росією чисто в інформаційному полі виграти неможливо. Занадто велика є різниця між українським і російським бюджетом, які виділяються на ці речі. Треба збудувати мережі радіо і телемовлення так, щоб вони транслювали саме український контент з материкової України і не давали можливості там добивати сигналами з Росії. Однак у профільному міністерстві запевняють, в інформаційній війні Україна перемагає. Про це свідчить підтримка світу, декларації та резолюції, підписані міжнародними організаціями, позови України проти російської держави, а також рішення суду ООН, що вимагають від Федерації відновлення діяльності Меджлісу і доступу до освіти українською та кримсько-татарською мовами. Навіть те, що українські громадяни або мешканці Криму зберігають українські документи, подорожують на материк для того, щоб оформлювати і продовжувати українські документи, це теж ознака того, що вони вважають себе громадянами України, попри те, що 5 років надзвичайно величезні кошти вкладає Російська Федерація в створення іншої реальності. України такого ресурсу немає і ми не знаємо, чи він буде. Окрім того, можливість мати доступ до українського інфопростору у мешканців окупованих територій насправді є. Є сьогодні і цифрове мовлення, і радіомовлення, і аналогове мовлення, яке в тому числі приблизно 120 кілометрів добиває всередину окупованої території. Є супутник, який насправді 75% населення Криму має потенційний доступ до українських ЗМІ. Інший момент – якість контенту та те, про що інформують засоби масової інформації. Українські телеканали так само дуже мало контенту дають про ситуацію в Криму, про кримчан, про те, що було б в тому числі цікаво почути кримчанам по цих загальноукраїнських національних телеканалах. Як багато людей, якщо ми вийдемо на вулицю, знає, скільки політичних в'язнів сьогодні утримує Російська Федерація, в тому числі в Криму. Хто ці люди, крім Сенцова? Прізвище якого відомо на весь світ. Тож ситуація на інформаційному полі бою в нас неоднозначна. Для її вирішення потрібен час, продовження введення санкцій та відповідальність ЗМІ. Юлія Улинець, Микола Паламарчук. Новини «Правда тут». У Національному банку України після виборів кадрових змін не має бути. Про це на брифінгу розповіла заступниця голови НБУ Катерина Рожкова. За її словами, інституційна незалежність Національного банку, як і будь-якого іншого центрального банку, це запорука фінансової і макрофінансової стабільності. На сьогоднішній день ця інституційна незалежність зафіксована в законодавстві України. Стафілокок виявили у працівників одного з дитсадочків Львова. Інфекцію знайшли під час перевірки закладу, яку ініціювали після масового отруєння тамтешніх вихованців. Наскільки небезпечним може бути стафілокок та хто у першу чергу опиниться у зоні ризику – далі у сюжеті. Нудота, блювота, розлад шлунку. З такими симптомами до лікарів звернулися вихованці одного зі львівських дитсадків. 5 потерпілих того ж дня госпіталізували. Тож працівники обласного лабораторного центру взялися перевіряти заклад і натрапили на невтішну знахідку. І за результатами оцих досліджень, а їх було проведено досить багато, на кишкову паличку, на умовно-патогенну і патогенну мікрофлору, була виявлена і на кухонному, на столовому посуді, на окремому обладнанні умовно-патогенна мікрофлора. Крім дослідження кухні, кімнат та харчових продуктів, спеціалісти лабораторії також обстежили персонал дитячого садка. Вихователі виявилися інфікованими. Було обстежено всього 21 людина персоналу. По результатам лабораторних обстежень у 3 працівників, це помічників вихователів, було виявлено патогенний стафілокок. Адміністрація дитсадка запевняє, усі працівники проходять медогляд з необхідною регулярністю. Дані педагогічні працівники і помічник вихователя проходили згідно свого графіку. Це було останнє проходження десь в лютому місяці. Працівників зі стафілококом відсторонили від роботи і направили на подальше лікування.
Персонал ще проходить лікування і до роботи буде допущений тільки тоді, коли будуть результати підтверджуючі, що в них вже не виявлений патогенний стафілококк. Зазначимо, стафілококк – бактерія, вкрай розповсюджена у навколишньому середовищі. Більшості людей є носіями стафілококку. Людина, яка є носій, тобто вона виділяє збудник, але сама вона не хворіє. Ну, така особливість її імунної системи, що вона звикає до цього збудника, і він її в організмі захворювання не викликає. А в іншої людини той самий мікроб може, потрапивши, відразу виникнути якісь клінічні форми, різноманітні прояви захворювань. Та попри те, що більшість людей є носієм стафілококку, у дитячих садочках заборонено працювати особам з цією бактерією. Якщо працівники харчоблока, якщо працівники лікарень, наприклад, дитячих стаціонарів, пологових будинків, вони в плановому порядку два рази в рік проходять обстеження, чи не є вони носіями стафілококку. Якщо є, то їм призначають профілактичне лікування для того, щоб вони не виділяли стафілококк при розмові, чханні, кашлі і решта. Додамо, у дитсадку номер 168 провели професійну дезінфекцію. Туди уже повернулися діти, які попередньо отруїлися, і зараз ДНЗ працює у повноцінному режимі. Давид Берішвілі, Василь Сорока, Любомир Чайка. Правда тут. У Росії сталася масова аварія. У Санкт-Петербурзі автомобіль на повному ходу вилетів на тротуар, де були пішоходи. Момент аварії потрапив на відеокамери. На Невському проспекті автомобіль BMW на повній швидкості вилетів на пішохідну зону. Очевидці розповіли, що автомобіль перед цим зіткнувся з іншою машиною. Саме удар спричинив трагедії. На даний момент відомо, що в аварії постраждали шестеро людей, один з яких упав в кому. Решта перебувають в лікарнях з травмами різної тяжкості. У Гамбурзі розпочався судовий процес над 92-річним колишнім охоронцем концентраційного табору Штутгов. Він у складі військ СС ніс службу з серпня 1944 року до квітня 1945. Бруно Дей, якому на той час було 17-18 років, причетний до 5230 вбивств в'язнів, переважно євреїв. Екс-охоронець зізнався прокурорам, що знав про газові камери та бачив тіла, які переносили в крематорії. «Я не знав, чому вони, в'язні, були там. Я знав, що це були євреї, які не чинили ніяких злочинів», – сказав Бруно, додавши, що не був нацистським фанатиком. Великим перемогам у спорті передують виснажливі тренування. Поставлені цілі досягаються завдяки великій витримці, силі волі і напруженій праці. Це доводять багаторазові чемпіони Європи, України, світу, володарі багатьох кубків та нагород з бойового самбо та змішаних єдиноборств брати Парубченки. Їхній прихід у спорт був блискавичним і тріумфальним. За їхніми плечима безліч перемог і майже жодної поразки. І незважаючи на молодий вік, вони готові ділитися з підростаючим поколінням своїм досвідом. Сьогодні у братів Парубченків незвичне тренування. Вони влаштували майстер-клас з бойового самбо і змішаних єдиноборств. Владиславу всього 6. Він спокійний та не надто говіркий. Утім, хлопчина має міцні кулаки і вже може пишатися першою перемогою на чемпіонаті Києва з бойового самбо. Ми змагання в красній сабовці і в красному шльобі. Я був синім, мій партнер був красним. Ярослав відвідує клуб майже з початку його заснування. Знайшов тут не тільки заняття до душі, а й вірних друзів. За його міцними плечима вже не одна нагорода. Я займаюся бойовим самбо вже 5 років. Мені це дуже подобається. Займаюся професійно. Вже побував на багатьох змаганнях. Є багато вже нагород, багато перших місць. От, у вересні їду на чемпіонат Європи. Ідеєю влаштувати своїм вихованцям майстер-клас від професіоналів захопився тренер клубу. Вважає, семінар вийшов насиченим і динамічним та надовго залишиться в пам'яті юних спортсменів. За відносно короткою історією клубу, який існує з 2015 року, має свої здобутки. Пару тижнів назад був чемпіонат Києва з бойового самбо серед дітей, юнаків. Юнаків середнього віку. Ну, наша команда зайняла перше місце по Києву. Тобто ми виграли кубок золотий,
Діти доволі показали хороший результат і розвиваються доволі добре. Брати Парубченки показали найвищий клас, незважаючи на те, що наразі відновлюються після травм. Вони ще не визначилися, чи будуть колись у майбутньому тренувати підростаюче покоління, але вже зараз готові ділитися з ними своїми секретами успіху. Мене пригласили тренера, він тут тренує, Ярослав Яхтехов Володимирович. Я, звісно, згодився, це якби, ну, общее дело, можно так сказать, поколение наше, будущее, дети, как бы для них все. Вот и я с радостью приехал с братом показать свой опыт, мастерство передать. Не часто делаем мастер-класс, ну как позовут, там, в принципе, мы никогда не отказываем, чего бы нет, и показать что-то интересное молодежи, как бы будущему нашему поколению. Юним спортсменам чемпіони радять не сидіти в гаджетах і не бити байдики, а приходити у спортзали і пускати свою енергію у корисне русло. Світлана Демчук, Родіон Сідельник, новини «Правда тут». В аргентинському парку «Провінціальний парк» із Чігуаласту археологи знайшли останки динозаврів віком приблизно 220 мільйонів років. Знахідку виявили на північному заході країни. Усі останки сконцентровані на ділянці в радіусі метра. Фахівці вважають, що там могло перебувати джерело води, куди рептилії приходили попити. Експерти припускають, що це можуть бути останки дицинодонти. Ці рептилії були величезними і вважаються найдавнішими предками усіх савців. Це все станом на цю мить, утім вже по обіді я чекатиму на вас у цій студії із порцією свіжої інформації. Залишайтесь на «Правда тут». Побачимось!